державної сні. Благословлю Господа вразумівшого мя, ще же й доночі наказаша мя утроби моя. Мы ходим к Богу, а не ходим к какому-то там конкретному батюшке. Потому что Бог, Он един. И придумывать что-нибудь незачем там. Особенно, когда вот этот дележ идет казны там и всего остального. Нельзя в это. Это святое место, и вообще люди должны во что-то верить. А без веры нельзя. Ну, честно, немного что изменится, я думаю, и мне не крайне принципиально. Вот и все. Україна йшла до цього понад 300 років. Сподіваюсь, що із утворенням української незалежної церкви наша Україна отримає справжню політичну незалежність. Я вважаю це також позитивно, тому що це велике досягнення нашої держави. Ми здобуваємо незалежність не тільки в плані нашого суверенітету, але ще й в плані релігії. Нормально.